В Одесі затримали іноземця, який намагався викрасти власну дитину. Однорічну Софію батько крадькома вивіз із найманої квартири матері, яка теж є громадянкою іноземної країни. Он увез ее в неизвестном направлении на машине. При этом давая мне некую информацию, что он увозит ребенка за границу, что ребенку сделан турецкий паспорт и что больше ребенка я никогда не увижу. Вчера до полиции по телефону звернулась иноземна громадянка, яка повідомила про те, що в неї вкрали немовля. На пошуки дитини був орієнтований весь особовий склад поліції Одеси. Вжитими заходами місце знаходження дівчинки та її біологічного батька, також іноземця, було встановлено. Співробітники правоохоронних органів затримали чоловіка неподалік Аркаді в одному з дитячих розважальних центрів. За словами правоохоронців, 38-річний чоловік не йде на контакт. Він зараз ускладнене з ним спілкування, він не надає пояснень, говорить, що не розуміє ні російської, ні української мови. Немає перекладача, шукаємо перекладача для того, щоб з'ясувати, на якій підставі він забрав дитину. І якщо в його діях буде ознака правопорушення, він буде притягнутий до відповідальності.